Словенські Збройні сили отримали другу поставку броньованих автомобілів GLTV американського виробництва, повідомило Міністерство оборони країни. Ці технічні засоби прибули до Словенії наприкінці грудня 2023 року через морський порт Копер. У другій партії було доставлено 37 армійських броньованих позашляховиків GLTV. Згідно з угодою, Укладеною у вересні 2021 року між Міністерством оборони Словенії та урядом Сполучених Штатів, ці машини були замовлені разом із бойовими модулями. Варто зазначити, що перші 38 броньованих автомобілів GLTV американського виробництва були замовлені Словенією в листопаді 2018 року. Машини, оснащені дистанційно керованими бойовими модулями Кроус від норвезької компанії «Консберг», що мають великокаліберні кулемети М2Браунен. Згідно з угодою, ці броньовані автомобілі були доставлені до Словенії у 2022 році. У жовтні 2022 року було укладено додаткову угоду на придбання 47 одиниць GLTV з аналогічними бойовими модулями. Ще у жовтні 2023 року Словенія замовила ще 32 броньованих автомобілі GLTV. Нагадаємо, що Сполучені Штати передадуть Словенії сім броньованих автомобілів GLTV як компенсацію за військову допомогу, надану Україні. З отриманням другої партії американських броньованих автомобілів армія Словенії наразі має у своєму розпорядженні 75 GLTV. Ще 86 броньованих автомобілів від компанії Defense надійдуть до Словенії до 2025 року. Отже, Після 2025 року словенська армія буде мати на озброєні 161 одиницю сучасних легких тактичних транспортних засобів GLTV американського виробництва. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!